Рандеву. Є величезна кількість людей, які є просто обивателями, яким байдуже, який прапор, хтось написав донос, і просто от це український шпигун. Бачить Китай і думають, ну що, та вони не можуть без Північної Кореї здолати якусь там Україну, ніхто її на карті не міг знайти. І тоді їх загрожують там обнуліть у них за те, що ти відмовляєшся іти в атаку. Міжнародні світові організації виявилися абсолютно імпотентними. Як начальство рішить, так і буде. І ну це маленькі теж... люди, але глобально це поразка для нього. Для Росії. Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, в ефірі «Рандеву». Підпишіться на нас просто зараз, якщо ще ні. Поруч зі мною Денис Казанський. Нагадаю, друзі, український блогер, журналіст, письменник, вимушений переселенець, він з Донецька. Ну і якщо ви раптом не читали книг про Донбас, «Чорна лихоманка», як Україна втрачала Донбас, то я вам наполегливо рекомендую їх прочитати. Автор поруч зі мною. Привіт, я дуже рада тебе бачити. Привіт. Давно з тобою не бачились, десь рік. Рік так точно. Слідкуємо за всім, що ти робиш. І дякую тобі за те, що тему не полишаєш Донбасу і всього, що відбувається з нашими людьми там. Хочу розпочати це інтерв'ю з відео. Подивіться, коротше. Здравствуйте, мене звати Селіванова Сабіна. Я из Донецка. Мой отец погиб в Донецке. Он был командиром батареи. Как только узнал, что такое случилось, сразу стал за Донецк, за Россию. Да. Это таких людей, которые папы российские. Цинічне відео, на якому Путін цілує дітей, батьків, які загинули в так званій СВО. І це все тиражується, в тому числі і на території окуповані, і пропаганда вже досягла такого рівня цинізму і брехні, що, в принципі, я тобі відверто скажу, в нашому проєкті там вечір, який ми робимо, ми вже не знаємо, про що розповідати, бо це все-таки якісь треші по колу, що, ну, здавалося б, хто б може в це вірити. Ти бачиш якийсь градус довіри, а вірніше недовіри серед твоїх підписників, не твоїх однодумців, і серед людей, які зараз живуть на Донбасі, продовжують жити на окупованому Донбасі, територія окупації стає все більшою і більшою, на жаль, які пов'язують своє життя із Росією, знаючи про ту кількість брехні, яку несуть ці виродки. Оце дуже важке питання, тому що люди, які там живуть, у них абсолютно дуже різні історії, дуже різні мотиви. І там є як люди, які дійсно фанати Путіна і вірять, фанати Росії, вірять, скажімо так, в русський мір, вірять в російську пропаганду. Так само є величезна кількість людей, їх, напевно, найбільше, які є просто обивателями, яким байдуже, який прапор, скоріше б воно все скінчилося, просто було б мирне життя, платили побільше зарплати, пенсії, більше нічого не треба. Є люди, для яких те, що відбувається трагедія, які живуть в окупації, вони вірять, що Україна повернеться і чекають Україну. І для них це трагедія, можуть виїхати в силу там різних обов'язків. Да? І я знаю дуже багато різних історій людей, да? І деякі мене вражають просто якоюсь легковажністю. Деякі люди просто вони легковажні. У нас досі люди не уявляють собі, здавалося б, скільки років це все триває, вони не уявляють собі просто загрози життя на окупованих територіях. Я записую періодичне інтерв'ю з людьми, які пройшли через російські полони, яких викрадали, катували. Просто цивільні, не військові, просто звичайні цивільні люди, яких викрадали через те, що вони або були за Україною відкрито, або взагалі навіть ніяк не позиціонували свою позицію, просто хтось написав донос, якісь знайомі, які просто їх там через щось ненавидять, і просто це український шпигун, і такі були. І для деяких людей вони просто, я кажу, а чому ви не виїхали, коли ви ж прийшли, там росіяни, а ви залишалися? Вони кажуть, ми збиралися, ми думали, і це фактично дуже мене дивує завжди, як люди
Ну, от, так само, як було у нас, наприклад, на Київщині, да, от скільки людей не виїхали просто, там, позалишалися там, в Бучі, да, в Ірпіні, там, в Гостомелі, і потім стали жертвами російських окупантів. Тобто вони не вірили, що росіяни прийдуть, будуть їх катувати, вбивати. Буквально не вірили. Хоча ми мали приклади і ізоляції в Донецьку, це, нагадаю, концтабір, да, фактично концтабір, про який всі знають, який працює на вулиці Світлий Шлях і на території колишнього заводу ізоляційних матеріалів, де прямо катують людей, теж неважливо, і про українських, і не про українських, просто викрадають отака тюрма, концтабір російський, да, який діє з 14-го року. І незважаючи на ці всі приклади, люди все одно, от вони не усвідомлюють цю небезпеку. Да? І що стосується того, чи вірять вони, чи не вірять, от хтось вірить, а хтось пристосовується в тому плані, що от, ну, от, ті обивателі, про яких ми кажемо, от вони намагаються відгороджуватися, да, від цієї інформації про те, що людей викрадають, катують. Оце для них так страшно, вони настільки некомфортно, да, вони настільки не хочуть кудись рухатися з місця, що вони просто от цю інформацію так відкидають, намагаються робити вигляд, що цього нема, що це якісь вигадки, цього не існує, їм так комфортно. І ну, хтось, в принципі, живе в цьому комфорті, як то кажуть, да, полюбив большого брата, да, а хтось, ну, у підсумку потрапляє в застінки саме тому, що намагався сам себе переконати, що він ніколи туди не потрапить. Ми зараз покажемо так званих ждунів. Це люди, відео досить свіжі, це люди, які зустрічають російську армію, коли вона приходить окуповувати їхні ж міста. Еще подождете чуть-чуть. Конечно. Потом потихонечку, у кого-то есть родственники в России, кто-то туда поедет, кто-то здесь. Мы также понимаем, что у многих родственники там находятся, да, на Украине, в Украине. В этом тоже ничего страшного есть. Да. Закончится все, и они вернутся на свои дома. Да, они сейчас хотят. Они хотят, уже ждут возможности. Все ждут возвратиться. Их там заели уже. Потому что нас все называли оккупантами. Но только... Кого мы оккупировали? Сепаратисты. Засуджувати цих людей, не перебуваючи в їхніх обставинах, і ми не знаємо, що там відбувалося. Ці бабки, вони якби взагалі, може, завезені, або, можливо, їм сказали, або ви говорите і живете, або не говорите і не живете. Або це внутрішній страх, цензура, дійсно перестрашеність з огляду на те, що вони знали, по сусідству відбувалося, в тому числі ізоляція. Тобто важко засуджувати, але є реальні докази. Я пам'ятаю, мені навіть Дмитро Куцюбайло ще це розповідав, коли він був живий і вони дислокувалися в Авдіївці, що є серед українського населення навідники, ждуни, які направляють і направляли, і продовжують це робити ракети на Україну, а коли окупація настає, вони, ну, вони просто вказують на тих, хто займав якусь позицію проукраїнську і допомагав рідній українській армії. До чого я хилю? До того, що нам потрапило до рук... Потрапила прослушка, я одразу скажу, що це справжня прослушка, це не ІПСО, це не фейк, це безпосередньо від військових, які займаються перехопленням цих розмов, записами. От послухайте, з якими наказами російська армія заходить в міста тих, серед яких є ждуни. И что делать с ними в том числе? Передайте группам впереди, передайте группам, кто впереди. Местных жителей зачистить местных жителей. Убирать у них все нахуй, их не жалеть нахуй. Они это работают на поклов, это хорошо. Ничего не жалейте нахуй, забирайте у них уток, гусей нахуй, воду, всю хуйню, блядь. Как приняли, блядь, не жалеть нахуй. Денисе, потрібно утилізувати. Депутат Держдуми Бородай проговорився і назвав російських солдатів в Україні зайвими людьми. Хто не знає про цей скандал, в мережі аудіозапис розмови депутата Держдуми від партії «Єдина Росія», колишнього так званого прем'єр-міністра так званої ДНРи Олександра Бородая, в якій той називає учасників війни проти України зайвими людьми. Грубо говоря, сюди йдуть лишні люди. В основному. Є ще. Є люди, які немає, вони просто не оцінюють. Раз лишні люди, значить, цими людьми можна розсчитатися. Войне за то, чтобы просто вынудить противника максимальным образом. На что ты звернув увагу? На записі Бородай називає учасників СВО зайвими людьми та соціальним баластом, який не є цінністю для Росії.
і який їй вигідно утилізувати. Ця піхота, вона складається з людей, які не розглядаються як особливо цінні, ну і взагалі як цінні. Грубо кажучи, з соціологічної точки зору, це зайві люди, сказав представник правлячої в Росії, Російській Федерації, партії. Це реальні їхні думки? Так, абсолютно так. Ну, дивись, можна було б скільки завгодно там сперечатися з приводу цього запису, можна було б казати, та ні, це якийсь там фейк. Ви просто подивіться на факти, подивіться на реальність. Ну, це він просто описав те, що відбувається насправді на фронті в російській армії. Зараз, от я ж, коли я досліджую те, що там відбувається, да, і коли пишу про те, що робиться в російській армії або на окупованих територіях, от помітьте, да, я ніколи не роблю там, не пишу оце з там якихось закритих джерел від анонімного джерела. Ні. У мене є така інформація, але я її принципово не публікую. Все, що я публікую, це я беру з самих цих Z-каналів, від цих Z-блогерів, російських воєнкорів. Це вся інформація, яку вони постять самі. Щоб ніхто не сказав, що ми щось вигадали, що це якась неправда, брехня і псу і так далі. І от просто, що я зараз бачу в їхніх Z-каналах, це те, що там повальна така історія, всі пишуть про ці м'ясні штурми, що командири, ну і російська влада відповідна, яка керує цими командирами, вони абсолютно не жаліють людей. І вони просто витрачають піхоту свою, да, витрачають просто свою живу силу, от як м'ясо, закидуючи буквально українські позиції, через що насправді ми відступаємо. Да, тобто ця тактика людожерська, да, цинічна, вона дає насправді свої плоди. Тобто вони розмінюють людей на території, отримують там випалену землю, да, але ну, завалюють цю випалену землю трупами своїх військових. І вони реально, ну а чому таке ставлення? Да, в будь-якій нормальній цивілізованій країні така тактика була б неможлива. Тому що, ну, я впевнений, що там американські солдати, вони б не стали так воювати, просто відмовилися б, mm-hmm. да, в якоїсь там іншій країні. Але в Росії це можливо, тому що вони дійсно ставляться до своїх власних людей, до своїх власних там росіян, як до непотрібу, як до сміття і м'яса, яке можна отак витратити. Тобто, просто, ну, уявіть, да, цей цинізм, це просто цинізм космічного масштабу. Тобто, вся риторика Росії, їхньої пропаганди, вона ж будується на чому? Що ми захищаємо русських, русських притіснюють. Сняють, русских не люблять, ми повинні всіх спасти, защитить русских там Донбаса, Прибалтики, там где-то еще. Але що вони роблять? Вони беруть русских самі своїх же, да, і просто пачками вот так от швиряють, і їх там косять то касетні боєприпаси, то дрони, то ще щось, і ну, вони просто масово їх кладуть. Тобто, де ж який сенс в цьому в захисті населення Донбасу, якщо ви своє власне російське населення отак от знищуєте і винищуєте. І там дуже багато звернень від російських військових, від російських якихось там волонтерів, да, які пишуть, що от нас відправляють на убой командир, свинья, щось зробіть. Це постійно так. Недавно була дуже гучна історія, коли там дуже таких досвідчених дроноводів, да, операторів БПЛА, які реально були ефективними, відправили після сварки з їхнім командиром, теж відправили в м'ясний штурм, і вони всі загинули. Це серед них був колишній начальник аеророзвідки ДНР, тобто той, хто в 2014 році взагалі створював саму аеророзвідку ДНР, так звану. От його теж знищили. Дмитрій Лісаков, він же Гудвін. І от те, що каже Бородай, воно просто описує те, що там відбувається. Тобто ці люди для Росії не є цінними, бо вони збирають зеків, вони збирають якихось маргіналів, бо ну, насправді хто іде на війну в Україну, да, записується в СВО. Ідуть якісь, або хтось там охоронцем працював, або якісь там воєнні пенсіонери. Я не знаю, просто безробітні, яким там в життя не склалося, для них пропонуються оці гроші за контракт, там по кілька мільйонів рублів. Для них це шалені кошти. І вони йдуть, це люди, які, от їх Бородай так і називає, лишні люди. Да? Угу. Тобто це люди, які зайві в Росії. Вони бідні, у них низький дохід, низька кваліфікація. Вони не потрібні, в принципі, російській економіці, тому що Росія може завести, і що вона і робить, вона завозить замість них таджиків, узбеків, вони ще дешевші в якості робочої сили, при тому вони не п'ють, вони реально працюють. А оці всі п'яниці, росіяни, які вже там працювати ніхто не хоче, а вони просто сидять, значить, і у себе в гаражах бухають і розповідають, яка велика Росія, який великий Путін. Оце якраз, в принципі, той розходний матеріал, витратний матеріал, який Росія витрачає в цій війні, і Бородай про це каже абсолютно відверто і цинічно. Давайте зараз подивимось фрагмент. У нас є
перехоплення одне, де мотивують російських військових іти в штурми. Крадуться на бігут, блядь, но все йдуть вперед, блядь, все йдуть вперед. Доберман, доберман, хто, блядь, не буде йти вперед, нахуй, хто не буде йти вперед, на місці, нахуй, гасиш їх, блядь. І ти йдеш замикаючи, блядь. Понял, принял, все. Как обстановка, как обстановка, как состояние скалы, скалы? Скала есть, скала есть. Кажется, йому не дійсно. Да, ну і причому найсмішніше, що не треба взагалі ніяких навіть перехоплень. Це ж знову-таки є і просто відео, які самі російські військові знімають, вони про це кажуть, і вони або знімають своїх командирів. Є відео, де командири їх б'ють, постійно теж багато відео з'явилося, де прям ну, карають тих, хто не пішов в м'ясний штурм, де прям їх там б'ють і збивають. І ну, знов-таки це от можна просто подивитися, і не треба перехоплень. Це визнають фактично всі, що в російській армії. Це зараз практикується абсолютно всюди, тому що не вистачає людей, і у них відмовляються багато. Ну, після того, що вони бачать, да, що ці м'ясні штурми, вони ж здебільшого на більшості, да, у нас є там російський наступ на частині фронт, але здебільшого вони всі абсолютно даремні. Тобто вони, це марна історія. Вони марно гинуть кожного дня і отримують там клаптики землі. І ну, багато солдатів просто відмовляються. Кажуть, ну це маячня, скільки ж можна, ну типу, ми просто загинемо, це самогубство. І тоді їх загрожують там обнуліть. У них увійшло в російську мову таке слово, можна сказати, слово року, да? Обнуліть. Їх обнуляють, це коли свої вбивають за те, що ти відмовляєшся іти в атаку. Північнокорейці зараз на їхньому боці через причину нестачі тих, хто згоден за ці доволі великі гроші для Росії йти воювати? Чи існує якась інша причина? Безумовно, я думаю, що це головна це причина. Головна причина. Безумовно, тому що, ну, дивіться, ніхто не міг уявити навіть у 2022 році, навіть ми, да? Ми ж з вами, можливо, не були, скажімо, під таким впливом російської пропаганди, як самі росіяни, але теж були. І ми не могли подумати, що Росія буде настільки слабкою. Да? Що ми ж теж думали, і я так думав, чесно. Тобто я теж був в певному сенсі жертвою російської пропаганди, хоч я її досліджував роками, що Росія набагато сильніша. Що вона реально, ну, Україна не протримується довше, ніж там кілька місяців проти Росії. Але ми побачили абсолютно, що російська армія, там її сила, її велич, і миць – це абсолютний міф. І сам факт того, що Росія, яка називала себе другою армією світу, що це там ядерна наддержава, що вони постійно розповідали, як вони дійдуть до Ла-Манша, візьмуть Берлін, Лондон, Вашингтон, да, що вони всіх там, значить, поб'ють і, значить, завоюють. Сам факт того, що вони змушені на третьому році війни залучати Північну Корею, да, кого? Це навіть там не Китай, можна було сказати, да, що от Китай це ще більше, ніж Росія, це там от така велика імперія, добре, Росія не справляється, Китай покликали, да, щоб Україну перемогти, але ні, вони залучають жалюгідну Північну Корею, вона реально жалюгідна, да, ця країна у порівнянні там навіть хоч з Росією, хоч з Китаєм, і сам факт того, що без них не змогли, да, це вже свідчить просто про те, що ну, це величезна ганьба і це крах міфу, да, про велику Росію, про великого Путіна. Тобто, ну, зрозуміло, що вони нас там, вони там затискають. Да? Ну, це неможливо порівняти, наскільки Росія більше, багатша за нас, так, сильніша. Да, це правда, це битва Давіда і Голіафа. Але, як би там не було, це вже ганьба для Росії. Те, що от вона за три роки не спромоглася ні на що, крім як дійти до Селідова, да? І те за допомогою північних корейців. Тобто, ну, для нас це все, звісно, ну, не є хорошим, да? Що так, там Північна Корея бере участь. Для нас це безумовна проблема. Але те, що ну, в очах всього світу, да, існував цей міф про велику Росію, яку цей міф підтримувався, був міф про авторитетного Путіна, який геній геополітики. І зараз ну, його ж союзники навіть це бачать. Бачать Китай і думають, ну що це, вони не можуть без Північної Кореї здолати якусь там Україну, ніхто її на карті не міг знайти до війни. Да? Ну це як впливає на авторитет Путіна? Ну, звісно, погано. Тому я думаю, що от, якби не було крайньої потреби, вони б не залучали Північну Корею. Давай глядачам розкажемо, що Північна Корея отримає від Росії 600-700 тисяч тонн рису, сучасні космічні технології, а її військові
братимуть участь у бойових діях разом з росіянами і отримуватимуть зарплату розміром 2000 доларів на місяць. Про це повідомила розвідка Південної Кореї, передає видання Корея Геральд. Ось такі от штуки з цими корейцями. Подивимось, до речі, як вони будуть вже в бою. Кажуть, що згідно з інформацією розвідки, до війни проти України приєдналося близько 10 тисяч представників КНДР. Крім того, ще 4 тисячі північнокорейців працюють на Росію, отримують в середньому 800 доларів на місяць. Можливо, і вони теж долучаться. Я звернула увагу на твої слова з приводу того, як світ це все сприймає, як Китай сприймає. Але подивись на цікавий момент. Саміт БРІКС. Або там візит Гутерреша з обіймами, або президента Індії з обіймами Путіна. Китай, який міг би зіграти тут грандіозну роль, просто грандіозну, її не грає. Всі бачать, як розгортаються події, але Росія не стала абсолютно ізольована від цих контактів. Причому зараз, от скільки це було, тиждень тому, здається, два навіть, Зеленський сказав, що, можливо, перемовини в Індії відбудуться між Росією і Україною, і стає зрозуміло для багатьох, чому президент Індії так обіймався із Путіним, намагаючись, напевно, знайти якийсь місточок, який зможе бути потім майданчиком. Ця вся історія про що? Вона про неспроможність, ну і НАТО боїться все ж таки, ну погодься. Вони б нам інакше допомагали, і там гавки б нас вже були. Тобто страх все одно є. Перед чим? Ну, напевно, перед тим міфом, який колись був озвучений. До чого я хилю, почала ставити питання. Ти думаєш, що це все результат продовження роботи пропаганди? Чи просто ніхто не хоче, щоб їхні громадяни, бодай, мали натяк на участь у війні на боці України із Росією за 5, за 10 років, неясно, скільки буде йти війна? Ну, про Гутерреша я взагалі не розумію, чесно. Для мене це незрозуміла історія. Як людина, яка представляє таку організацію з її цінностями, може їхати до диктатора, у якого є вирок кримінального суду в Гаазі. Ну, тобто, мені це не ясно. Я думаю, причина одна – гроші. Гроші. Ну, якщо ми беремо Індію, Китай, тобто їм просто, ну, в певному сенсі вигідно те, що відбувається. Ну, бо вони купують дешеву нафту. Вони, як знов-таки, да, я знов-таки цитую самих росіян, самі росіяни розуміють, що відбувається. Тобто вони використовують цю ситуацію, щоб, ну, фактично грабувати Росію. От Царьов, Олег Царьов, наш колишній депутат Верховної Ради, а нині колаборант, він прямо сказав, це його слова, я дословно цитую, що Китай грабить Росію. Він користується нагодою, отримуючи з великою знижкою російські ресурси. Там газ і щось ще. Якщо говорити жорстко, Китай грабить Росію. Індія, як ми знаємо, теж купує дешево російську нафту і ще й мало того, купує за папірці, за рупії, які росіяни не можуть нікуди потратити. Вони їх там накопичують десь на рахунках і не знають, що з ними робити. І, ну, звісно, їм це вигідно, а чому ні? Ну, розумієте, треба ж просто, от проблема в чому? Така Гутерреш, яка зацікавленість? А до ООН у мене взагалі ставлення, як це абсолютно нікчемна організація. Як, нам же ж вся історія, да, вся наша війна, вона виявила дуже багато, нам багато чому навчила. Да? По-перше, це неспроможність світових організацій. Як ООН, так і Червоного Хреста, який ми, ну, ми бачили, як вони себе поводять. Да? Тобто це організації, які не здатні абсолютно виконати ті функції, які вони там на себе беруть. І ОБСЄ теж. ОБСЄ, це ще й раніше стало відомо, коли з 2014 року. Да. Тобто реально це, ну, величезна проблема, що міжнародні світові організації виявилися абсолютно імпотентними. Перший урок, да, тобто не треба на них покладатися особливо. Другий урок, хто має більше бабла, той і сильніший. Да? Це насправді, ну, ми можемо скільки завгодно на це ображатися, але я вважаю, що ми маємо просто цей урок вивчати. Да? Тобто країни, які мають фінансові ресурси, можуть їх використовувати в тому числі на дуже погані речі. І, як виявляється, це працює. Тобто вони купують європейських, в тому числі, лідерів, да, Словаччини і Угорщини, які відверто, ну, скажімо так, нехтують фактами там геноциду, що в Україні вбивають Україну. Не просто війна там десь якась іде, а є етнічні чистки, є вбивства цивільного населення, да, є знущання, тортури над цивільними. І це направлено на вбивство, удари ракетами по дитячих лікарнях.
по роддомах. І вони, ну, на це закривають очі. Чому? Через гроші. Тобто, щоб битися з Росією, да, треба бути теж багатим. Треба заробляти гроші, треба шукати, як це можна зробити. А це можна зробити, тому що Росія має величезну купу грошей, але, на щастя для нас, вона витрачає їх дуже неефективно. Воно все, ну, судячи з того, які там у них рекламні бюджети, да, і що виходить на виході, я так прикидую, що у них відсотків 80 з тих мільярдів, які вони виділяють на пропаганду, воно розкрадається по дорозі. Тобто там якась Маргарита Сіманян собі купує маєтки, там Соловйов, Кисельов і так далі. Да? А на виході, ну, виходять історії про розп'ятих мальчиків, там, ну, така халтура, да, відверта. І, ну, все одно, на жаль, це все одно, навіть те, що залишається, це все одно дуже великі кошти. І у нас таких немає, да? Але за рахунок того, що у них розкрадається більша частина, ми можемо це відбивати. Да? От дуже показовий приклад, ті ж самі FPV-дрони. Вони там по документах закуповують якусь шалену кількість цих дронів, постачають на фронт, але я дивлюся цих всіх зет-блогерів, і вони кажуть, що у України перевага дронів там 1-5, і кажуть, що тільки один з наших російських дронів долітає взагалі до українських позицій. Інші просто падають, тому що вони неякісні, і на них впливає РЕБ, і вони там просто самі по собі розвалюються. Це дуже, ну, важливий момент. Да? В Росії величезна, страшенна корупція, яка є нашим союзником. І от наше завдання, да, щоб от як з дронами, так було і в усьому іншому. У нас менше грошей, да, і зрозуміло, що у нас менше грошей на дрони. Але через ентузіазм, через те, що саме от в цій, да, сфері у нас з'явилися такі от ці маленькі ефективні виробники, волонтери, люди, які донатять, да, самі військові в цьому зацікавлені. І от такий з'явився таке середовище, свій мікрокосм, да, саме в цій галузі. Але нам треба, щоб от як в дронах, да, де ми реально навчилися робити інновації, ми створюємо такі дрони, яких ще не існувало в світі, ніде вони не застосовувалися, в жодному конфлікті. Да. У нас реально ця індустрія розвивається. От наше завдання, щоб у нас так було всюди. От в усіх інших галузях, які в нас є і можуть розвиватися, щоб у нас була так само. Така сама конкуренція, інновації, ефективне витрачання коштів, да, залучення інвестицій, от по максимуму, як з дронами. Тоді ми виживемо, тоді ми самі зможемо, як Росія купує когось, да, і ми зможемо купувати, ми зможемо побудувати міцну економіку, а міцної армії не може бути без міцної економіки, да? Бо тоді ми весь час будемо залежати від інших. Тобто нам треба розбудувати добробут, економіку, а від цього вже буде залежати, наскільки буде мати наша армія, відповідно, озброєння і всього іншого. І от все опирається в гроші. Це дуже великий урок, який я сам особисто для себе виніс, що от вся ця ситуація – це про гроші в першу чергу. І ми бачимо, що всі ці розмови там про цінність життя, про гуманні цінності, про демократію – це все відходить на другий план, коли з'являються гроші. Гроші, як і раніше, рулять в світі. І, ну, знаючи це, нам просто треба від цього відштовхуватися, бути так само цинічними, так само дуже егоїстичними і повністю мати за головне наше таке завдання, да, ідеологію, може навіть, да, це реально заробляння грошей, накачка грошима країни, да, і відповідно накачка впливом, зміцнення економіки, зміцнення нашого впливу. Ну, інакше я не знаю, інших інструментів я наразі не бачу. Я хочу глядачами тобі озвучити цікаве опитування ставлення росіян і українців до війни, як воно змінилося. В серпні 24-го року під час спільного опитування Центру Разумкова і Фонду демократичні ініціативи респондентів питали про готовність до переговорів і готовність до поступок. Серед тих, хто дотримується думки, що переговори про мир можливі вже зараз, лише 27% вважають прийнятними в обмін на припинення Росією агресії, визнання окупованих територій України частиною Російської Федерації. 27%. 57% українців вважають це неприйнятним, а серед усіх опитаних прийнятним це вважають лише 9%. Неприйнятним – 81%. Тобто воювати до кінця. Лише 17% від усіх опитаних вважають прийнятною відмову України від вступу до ЄС, а неприйнятною – 71%. Відмову від вступу до НАТО, відповідно, 20% і 67% ні при яких обставинах ми не маємо відмовлятися від вступу до НАТО. Цікаво порівняти результати з результатами опитування в Росії.
Майже одночасно вони вийшли там в Леваді-центр. Ставили запитання респондентам таким чином, як ви вважаєте, зараз потрібно продовжувати військові дії чи почати мирні переговори. Більшість, 54% опитаних росіян, висловилися за мирні переговори, меншість, 39% за продовження бойових дій. Два роки тому, для порівняння, у вересні 22-го, прихильники переговорів серед росіян становили 48%, прихильники продовження бойових дій – 44%. Тобто, фактично, ну, за продовження нині 39, тоді 44, 48 і 54. Ну, ти бачиш, особливо, кардинально, нічого не змінилося. А це ж анонімне опитування, Денис. Вони б могли... От, дивись, я дуже сильно не довіряю будь-яким даним з Росії. От я не знаю, як до них ставитися, бо абсолютно не знаю, от правда чи ні, тому що я бачив різні дослідження. Я бачив, до речі, мені запам'яталося одне дослідження, де дуже важливо надавала інформацію, яку не надають інші. Скільки людей взагалі відмовлялося відповідати. Угу. І там більшість, там щось дві людини з десяти тільки дають відповідь, а інші кажуть ні-ні-ні і бігуть далі. Тобто це може бути взагалі з десятьох людей інформація? Ні, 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 ну, ні, дивись, справа в чому? Що це відповідають тільки ті люди, у яких є, ну скажімо так, ну або є сміливість, да, сказати, що вони проти війни, а таких меншість абсолютно, да? Або ті люди, які в основному за війну. Тобто, очевидно, що більшість людей, які це не підтримують, вони просто, ну, бояться взагалі давати будь-які відповіді, давати взагалі вступати в будь-який контакт, тому що розуміють, а раптом це використають проти мене, а раптом прийде ФСБ. Тобто, розумієш, в такій ситуації, ну, це опитування, ну, не те, щоб в концтаборі, але опитування в країні, яка не є вільною країною, де за відповідь, яка не сподобається уряду, до тебе реально можуть прийти і до тебе застосувати там тортури або тюрму, або ну що завгодно. Да? І ну, в такій ситуації реально я б не довіряв опитуванням. Ми насправді не знаємо, як вони ставляться. Там інше я опитування читав, там взагалі дичина, що частина людей підтримує спочатку там мирні переговори, але щось, якщо Путін скаже, то все одно під... Коротше, вони за продовження війни, але якщо типу Путін скаже, то за переговори. Mm-hmm. Тобто у них така історія, що у більшості тих, хто відповідає, що взагалі як начальство рішить, так і буде. І, ну, це маленькі теж... люди, да, нічого да, не да. рішають. І от тому я не довіряю цим всім опитуванням. Але, що я можу сказати? Да, я думаю, що все ж таки реально, ну і по цих опитуваннях це видно, до речі. Але і я більше бачу по цих от, дописах цих зет-блогерів, що реально все ж таки населення Росії теж втомилося дуже сильно від війни. І вони хочуть, щоб це все закінчилося. Тобто всі вони підтримували дуже сильно війну, коли їм розповідали, що це буде Київ за 3 дні, що Україна здасться, всі розбігуться, ніхто не буде воювати, зустрічати будуть з цвітами. Тоді, звісно, всі підтримували, казали, да, ура, зараз ми там тиждень повоюємо і все буде добре. А коли це вилілося в цю криваву рутину без кінця, то, звісно, охочих в цьому якось брати участь і це продовжувати, воно скорочується і скорочується. І це те, що оці зет-блогери, вони на це скаржаться. Той самий Борода, якого ми згадували, от я буквально вчора робив огляд його виступу, mm-hmm. і він каже, що, ну, кажеш, дуже ганебна ситуація в Росії, лише там близько 5% російського населення підтримує, насправді, ну, як активно підтримує війну, або воює, або донатить, або якось там, ну, волонтерить, ну, якось так активно mm-hmm. підтримує. Інші, більшості абсолютно байдуже, вони хочуть від цього відгородитися, зробити вигляд, що нічого не відбувається, тобто це така найбільш mm-hmm. поширена захисна реакція. Там вони можуть на публіку сказати, да-да, ми за війну, ура, але самі вони не хочуть їхати на війну, не хочуть там плісти сітки, не хочуть давати кошти. І, тобто, ну, більшість російського населення розчарувалася в тому, коли зрозуміла, що ну, Україна вороже налаштована, що Україна відчайдушно б'ється. Що а це коли все... Курськ, то взагалі, я думаю, що це там трошки... була інша історія, вони, там був сплеск, навпаки, типу, як на Росію напали, тобто навпаки було, а, була типу, реакція. А, ще можна сказати, Путін був прав, що вони типу, дождались. Там був якийсь сплеск, вони пішли, більше стало записуватися на контракт, але воно вже впало. Тобто це був угу. перший місяць, але вже 3 місяці. Методи зрозумілі стали? Це теж стало рутиною. Тобто за 3 місяці всі вже...
ця тема майже не піднімається, тож вони починали спочатку, пам'ятаєш, який буде відповідь Україні, все там знищують все, так, Путін все зараз, там тисяча ракет, все, і ну і нічого ж по факту не трапилося, не було ніякої відповіді. Потім вони сказали, що відповідь буде колись потім, якась, значить, ми самі придумаємо, і все, вже ніхто не згадує, що от напалі на суджу, ай-яй-яй, як же так. Це все стало рутина, вони просто роблять якийсь огляд подій на фронті і там кажуть, от Селідова, а от Куп'янськ, а от Суджа, ну це як вже якесь там українське місто, за яке точаться бої. Тому вже це знову перетворилося на рутину. І я бачу по настроях цих самих зетніків, що вони ну, через оці м'ясні штурми, через те, що їх отак от просто женуть на обої дуже великі втрати, вони дуже втомилися від цього. Це дуже сильно видно по їхніх дописах. Тобто ця відчайдушна боротьба України, вона фактично дала свої плоди, що ну, багато навіть з цих фанатичних вояк, вони вже ну, зрозуміли, що не буде Києва, там захоплення ніякого, да, що ну, якось воно стабілізується більш-менш так, як воно зараз є. Да. І ну, на більше вони особливо не розраховують. Вони вже не вірять, що можливо буде якесь там захоплення України, знищення України. Вони теж втомилися від того, що відбувається. Західна преса, зокрема, часто про це пише і Bloomberg, і The Economist, говорять про те, що військових, які зараз мобілізовані, вистачить Україні на, ну і можуть бути мобілізовані на 6-12 місяців, а далі незрозуміло, ким ми будемо воювати. І тут постає питання, і думаю, що Сполучені Штати гратимуть в цьому важливу роль. Чи взагалі можна про щось домовитися на даному етапі з Російською Федерацією чи ні? Ясно, що всі українці згадують минулий досвід, а росіяни теж. Путін же відкрито говорить, і Лавров, що Мінських угод вже не буде. Ну, на Бріксі... На дулі. Ваділі за нас. Так, ваділі за нас. Путін говорив, що вже ми один раз їм повірили, а вони нас на дулі. Тому цих перемовин не буде. Втім, підкримно говорять, що якісь перемовини ведуться, мовляв, за посередництва Катара. Не маємо офіційного підтвердження з боку української влади, але такі думки є. Ну, з росіянами про щось домовлятися, то це не варто і паперу, на якому це написано. Плюс ще всплила інформація, якщо ти бачив з приводу документу березневого 2022 року. Ну, ти читав його? Так там нічого особливо нового і нема. Ми, в принципі, знали більш-менш ці умови. Так. І самі росіяни там тоді, ну, в принципі, їх розкривали, да, що умови були в тому, щоб там статус російської мови. Значить... Зараз на ваших екранах з'явиться, що там було. Так нам варто розглядати якусь можливість домовленості? І друге моє підпитання, чи вигідно нам може бути оця передишка умовно? Дивлячись, як її використати. Чи я вірю в передишку, в якісь перемовини? Не дуже. Чому? Ну, я бачу, що ну, реально, це моя позиція, да, я вважаю Путіна психічно хворою людиною. Ну, це реально психопат. Психопат параноїдального типу. От якщо ви почитаєте літературу да, про... Знаки про те, да, як себе поводять люди. У мене була якась книжка, до речі, цікава, радянська. «В душе психопата» називається. Я не пам'ятаю, як її автора, але це якийсь російський вчений-психіатр. Це ще стара радянська книга. Але от «В душе психопата», якщо цікаво, загугліть. І там є класифікація. І там от просто параноїдальний психопат – це просто один в один Путін. Це от людина, яка зациклена на якійсь проблемі. От не дай Бог вам стати ворогом такої людини. Вона буде от просто роками мріяти, як вас знищити. От якась ідея фікс у нього, да, і він от вважає, що він має от жити заради того, щоб знищити там того, хто йому не сподобався, да, чимось. І от Путін, для нього ми всі, Україна, українці, я не думаю, що от вся Росія, як кажуть, там, от Росія, от вона така. Ну, насправді, я думаю, що от, навіть судячи з того, що от як відбувався ця нарада Путіна з його оточенням, да, перед вторгненням, більшість російських чиновників, вони насправді ну, не настільки фанатично хочуть війни, щоб прям нескінченно цю війну вести. Це реально історія Путіна. Да? От я думаю, що він
просто в силу свого божевілля він ненавидить Україну, українців, нас взагалі як державу. У нього ідея фікс, національна ідея фактично, яка зараз є в Росії, да, це знищення України. І він буде... Причому всієї? Ми не говоримо про ці області. Очевидно, да, це тільки... для нього теж плацдарм. Да, тобто це, ми теж можемо згадати, ну, слово Путіна не можна вірити жодному. Це очевидно. І навіть я не думаю, що він якийсь патологічний брехун, а саме через його цю психічну хворобу. Тобто він в той момент, який він, коли він щось говорить, він вірить в це. Може і вірить. Ну дивіться, ми ж можемо, у нас же є ці нарізки, їх можна так дивитися. Навіть можемо... історична оця з Такером, пам'ятаєш цю всю? Навіть до цього. От ми маємо просто історичні нарізки виступів Путіна. І цей виступ, наприклад, якогось там 2010 року, де він так каже, так, який Крим, ми не будемо ніколи воювати за Крим. Да. Територія України, вопрос закрит. Ви що, хочете воювати з українцями? Убивати наш братський народ? Ну, там буквально такий сенс. Крим не є ніякої спорної території. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и в общем наши переговоры по границе. Потім захоплення Криму. Потім ми пам'ятаємо, як 8 років він казав, що Донбас, нас там нет. Это вообще это территория Украины. Ми признаем Донбас Украины. От Крим, да, Крим типа наш. Ну, Донбас, ні, це Україна, от пусть, значить, там Мінські соглашення, все. Про Запоріжжя та Херсон взагалі не було жодної мови. Він не згадував навіть ці міста, не називав їх. До речі, а твоя думка, чому він їх приплів до цієї історії? А тому, що зміг, то і захопив. Це ж історія, він хотів і Харківщину, він хотів і Миколаїв. Запоріжжя, Дніпро, теж нормально. Так, він хотів захопити все, що куди дотягнувся. Просто, ну... Бо ми можемо це зробити, бо ми можемо це зробити. А от куди дійшов, те й у підсумку і хоче забрати собі. І, ну, ось бачите, тобто зараз він каже, що, ну, от Харків, ні, там, це Україна, да, там, Черкаси, ні, але пройде так само 5 років, і він буде абсолютно з такими ж рибіми глазами сидіти і казати, та ні, ну, це ж територія Росії, там вже референдум. Історичні. Да. Тобто, от з ним, от саме тому я не вірю, що з ним можливо домовитися. Це, до речі, ну, не добра історія, насправді, тому що ну, я не вірю, що з ним можна домовитися, не тому, що я там не хочу цієї домовленості, да, а саме я реально не вірю, я думаю, що він божевільний, абсолютно божевільний. І тому, поки він буде залишатися при владі, я думаю, що це не закінчиться. Ну, може, якась передишка буде, в що я теж не дуже вірю, але ця історія не закінчиться. Тобто нам треба просто не обманювати себе. І от я вірю, що після Путіна, що це все насправді історія, вона набридла іншим російським елітам, да, от і ми бачимо навіть по тих прослушках, які іноді зливаються в мережу, як російські олігархи, там депутати між собою розмовляють, і що вони кажуть, що це, ну, божевілля, що це нікому не треба, що від цього, ну, в принципі, будь-якій нормальній людині зрозуміло, що від цього Росія тільки втрачає. Вона нічого не виграє, окрім захоплення руїну Вугледара і, ну, знищених абсолютно міст без людей, без нічого. Але Путін, він просто, ну, він не може визнати, це теж ознака, да, психопатії і параноїка, да, він не може визнати, що він помилився. І тому він буде, от поки війна триває, вона фактично, да, тобто, ну, рахунок не несуть. Да? Тобто фактично можна сказати, а це ще ж нічого не закінчилося, ну і формально поразки немає. Да? Але глобальна це поразка для нього, для Росії, навіть там захоплення якихось напівзнищених українських територій, це все одно поразка. Тому що, ну, а що далі, а як, а хто їх визнає російськими, а що Росія, який зиск, ну, от, який сенс від захоплення руїн Авдіївки, або, там, я не знаю, Часов'яра, або Солідара. Навіщо це? Ну, ніхто, жодна ж людина нормально не скаже, що в цьому от плюс, ура, класно, ми захопили там, або Бахмут, де не залишилося жодного мешканця, да? В чому сенс? Ні в чому. Це просто от Путін не хоче визнавати, що він не розрахував і не буде, ну, він розраховував на Київ за 3 дні, не вийшло, і він тепер просто не знає, як це все закінчити. І воно і буде тягнутися, поки, ну, банально він не здохне або його не відсторонять від влади якось там, чи він постаріє настільки, що просто буде вже сидіти, в нього буде слина капати на документи. Ну, я думаю, що до цього він не визнає ніколи, що він впрягся і не вивіз. Як ти думаєш, може існувати така опція, що його оточення, яким набридне вже весь цей треш, його ще грохне? Взагалі, в принципі, така опція можлива. В історії Росії таке було. Ось, тому я і питаю.
Ну, відповідно, так. Я не вірю в помаранчеву революцію в Росії, коли росіяни вийдуть, да? А от в дворцовий переворот якраз дуже добре вірю. А ти собі уявляєш, що може бути в країні, яка все одно залишиться під санкціями, все одно буде змушена, якщо що, платити репарації, купа злочинців, які здійснювали ці накази. Що буде тоді що може бути тоді з такою країною? І тут помирає цар. Да, все, що завгодно. Насправді нічого хорошого Росія не чекає в майбутньому. Ну, це вже невідворотне. Тобто, коли ти це робиш, от, ну, розв'язуєш таку війну і здійснюєш стільки військових злочинів і настільки бруднишся у крові, вже нічого доброго з тобою не буде. Це жахлива травма. Ну і для нас, безумовно, да, це все нинішнє покоління не оговтається від цього. Да? І для Росії це теж. Бо повернуться, ну, їхні солдати, да, це ж величезна кількість просто покидьків абсолютно божевільних, абсолютно, ну, людей з девіаціями конкретними, деякі з них, і, ну, насправді їх багато, да, з кримінальними вируками, які є реальними просто вбивцями, ну, на гражданки, яким все одно кого вбивати. Тобто вони вбивали росіян, там душили, голодували жінок, я не знаю, там у когось хтось там вбивав дітей, є такі, є там якийсь людожер серед них, да? І от вони всі повернуться в мирне життя. Тобто для росіян це буде Буча і не одна по масштабах, да? Не в одному місці, а якщо зібрати всіх. Вони вже там вбили сотні людей в Росії, ці всі російські герої СВО. А буде ще гірше. Ну, так, це дуже погано для Росії. І, ну, це вже невідворотнє, нічого не зробиш. Ну, єдине, що вони можуть зробити, найкращий вихід, який є, це реально просто закінчити війну, вивести війська з України, виплатити репарації, ну, домовитися про них. Я думаю, що якщо вони реально підуть на поступки, то їх, ну, це ж треба ще розуміти Захід, да? Він буде казати, от бачите, все добре, і вони не будуть суворі до росіян, якщо вони реально підуть на поступки. Тобто з них почнуть знімати санкції, з них знімуть санкції, вони виплатять там якісь кошти, які для них насправді не є великими, тому що це все одно буде дешевше, ніж те, так, що вони витрачають на війну. В тому та і справа, це вигідніше. Для них вони витрачають там трильйони, і якщо взяти, скільки вони втратили через санкції, скільки вони витратили на війну, да, і вони в Україні виплатять менше, ніж вони зараз витрачають. Ну і все, і далі вони зможуть повертатися в, скажімо так, в світове життя, да, назад. Якщо вони просто, ну, як насправді це єдиний шлях для країни, яка розв'язала війну і створила там якісь військові злочини, це єдиний шлях. Тобто, як зробила Японія, ну, вона покаялася за свої загони, які робили хімічні експерименти над людьми в Китаї, військові злочини проти китайців. Як зробила Німеччина, вона покаялася за те, що вони робили з євреями, покаялася за агресію. Ну і це все успішні країни. Ну, це ж реальний шлях до успіху. Але щоб піти цим шляхом, ну, треба ж мати розум, да? Треба і переступити тут і зараз через свою гордість. А росіяни не можуть цього зробити. Вони настільки розумні, як японці. І Німеччина, тому вони, ну, їм важко зробити цей крок. Да? Тому він можливий, але я не вірю, що вони його зараз зроблять. Але, Денисе, ми бачимо, і я знаю, що твоїх, напевно, і моїх підписників обурює те, що в Сполучених Штатах в овальному кабінеті зустрічають родину Навального, всі обіймають Юлю, співчували щодо смерті Олексія. І ця вся історія триває, і от перед нашим записом кілька тижнів тому вийшло інтерв'ю у німецькому виданні дружини опозиційного так званого опозиційного політика загиблого Навального, де її спитали, як вона ставиться до наступу ЗСУ у Курській області. За її словами, ця ситуація має дві сторони. Навальна вважає, що такі атаки ще більше згуртують народ Російської Федерації і зміцнять владу Путіна. Коли ж неї запитали, чи вважає вона постачання зброї для України правильним рішенням, громадська діячка і кандидатка в президенти Росії, президентки в даному випадку Росії в майбутньому, про що вона натяками заявляє, відповіла: складно сказати, бо бомби вражають і росіян.
Ну, Америка явно робить на неї ставку, і це видно неозброєним оком. От я просто не сприймаю їх. Я думаю, що це буде така звичайна російська еміграція, яка зазвичай, знов-таки, це з історії нам показує, да, що російська еміграція завжди неспроможна. Ну, от не існує якоїсь потужної впливової російської діаспори, да, ніколи не існувало, хоча постійно була еміграція з Росії, і, наприклад, в період там після громадянської війни, і потім вже в радянські часи, пізні, коли були всі ці дисиденти, да, якісь антирадянські, антикомуністичні рухи за кордоном, але всі вони були абсолютно неспроможні. Вони не створили не потужної діаспори, яка на щось впливала, як ті ж там ірландці, індуси, китайці, хто завгодно, євреї. Да? У них такого не було. Це ж мільйони людей виїхали колись, це всі був цвіт нації, да? До революції. Це і міністри були, і князія, і хто хочеш. Але ну, їх таким вони стали. Вони стали просто офіціантами в Європі, да, тобто ніякого потужного руху визволення там від комунізму, нічого вони не спромоглися. Але тому... вона заявляє, що я про Навальну, заявляє, що коли Росія буде звільнена від Путіна, то вона буде брати участь у виборах і сказала, що Росія має вибачитися перед Україною. Ну і підкреслила, що Росія буде виплачувати репарації, вибачатися перед Україною не раз. Ну і наголошую всюди, безумовно, що це війна лише Путіна, що це не війна росіян. Їм так зручно казати. Більш того, звісно ж, вона не може сказати нічого іншого, тому що ну вони всі залежать, вони живуть на Заході, вони ж не можуть жити на Заході, отримувати там документи і гроші, так, і казати, що ми нічого не будемо Україні платити. Просто розумієш, в чому аналізувати це немає сенсу, мені навіть шкода часу на це, тому але що вона може його вона замінити. Не буде ніколи ніяким президентом Росії, бо ну Юлія Навальна при всій повазі до неї, да, це просто ну дружина людини дійсно видатної. Тобто Навальний, от як би ми до нього не ставилися, як політик, він дуже був сильною людиною. І у нього багато чому є повчитися. Він видатна особистість, яку знищив Путін, бо нічого не зміг його ні зламати, нічого з ним зробити, він його просто банально вбив. Але, ну, вибач, там дружина або чоловік великої видатної людини – це не професія. Да? Вона ніяк себе, поки Навальний був живий, не проявляла. Якби вони разом боролися, вона мала свою там якусь потужну організацію, займала якусь ну, в посаду, да, щось робила – це була б одна справа. А коли вона була повністю в тіні і тільки фотографувалася з ним десь на фото, а тепер вона кандидат, ну на яких підставах? Там є багато російських теж таких самих там політиків, як Навальний, які там опозиційні, які в Європі, яких недавно там обмінювали. Да, вони набагато більше, як на мене, мають морального права бути там майбутніми президентами, ніж просто дружина Навального. Ну і тут у нас є цей Ілля Пономарьов, який колишній депутат Держдуми, який дуже готується. Він, наскільки я знаю, процесу. він українець. Тобто він, так, ну, як, він же ж не він став українцем. А да? Він має паспорт український? Ну, здається, так. Серйозно? Наскільки я пам'ятаю. Ага. Ну, знов таки, бачиш, я, ну, я не такі бажаю зла. Не я не бажаю зла. Да, у мене немає, там, я не хочу, щоб цю позицію нищили там російську якось. Я їм не бажаю зла, але я їх не сприймаю як якусь потужну, значну силу абсолютно. Я не цікавлюся ними. Угу. Тому що, я думаю, для всіх вас, напишіть в коментарях, що думаєте. Вони все одно лишаються імперцями. Потім розповідають про те, яким шкода, потім з'являється бутерброд або... наліті водочки, ми дамо і літімо, ну, дивись, і все решта. Я от, якщо брати дискусію, чи існують хороші росіяни, так. Насправді, ну от, я вважаю, що існують корисні росіяни, да? І я можу назвати хорошими росіянами всіх, хто просто не хоче сюди приходити з війною і нас вбивати. От хто просто живе у себе, нехай він нас ненавидить, нехай він нас називає там хахлами там, або ким-то там і так далі. Головне, щоб він сюди просто не ліз, жив у себе. Це для мене всі хороші росіяни. Живіть у себе. І ну чудово, якби їм би щось вдалося в Росії, я думаю, що це було б непогано. Але я абсолютно в це не вірю, бо вони виявилися не здатні ні на що. Вони втратили, ще коли це було можливо, ще коли в Росії були якісь типу демократичні процеси, протікали. Вони не змогли відстояти свою свободу, вони тільки дивилися, як Путін бере все більше і більше влади, закручує гайки. Вони не спромоглися ні на що. Тому я не вірю, що вони на щось здатні. Якщо в Росії зміниться влада, то це буде, як ми з тобою тут сказали, палацовий переворот такий, да? Тобто хтось табакеркою Путіну дасть по лисому загрівку, і далі там просто вмісто Путіна буде якийсь такий же аватар.
Ну, це не буде Юлія Навальна. Да? Я не вірю ні в якого президента Юлія Навальна, тому і не вважаю за потрібним обговорювати те, що вона там планує. Я спитаю тебе на завершення, що порадиш почитати. Думаю, що ти з тих, хто читає. Що порадиш українцям от з такого актуального, або, можливо, що тебе вразило останнім часом? Ну от я можу сказати за себе особисто, я от днями купив, вийшла нова книжка «Столиці Київ». Там дуже цікаво про, значить, нашу еліту, яка 100 років тому от якраз жила в Києві там під час громадянської війни, да. І як вони в цих умовах жили, виживали, потім, коли прийшли більшовики, і це дуже схоже на те, що відбувається у нас зараз. Да? Тобто, от прийшло 100 років, а ми в тому ж вайбі фактично. Головне, щоб потім більшовики не прийшли. Ну так, ну вони вже прийшли, це ті, що зараз, це і потомки більшовики. Я маю на увазі на те місце, де ми зараз. Так, да, можу порадити, є така книжка «Щоденники Мірона Кардуби», це діяч Західноукраїнської Народної Республіки, теж в роки війни з Польщею, коли Польща окупувала Галичину. І там теж дуже цікаво. Чому цікаво? Тому що це все ну, уроки для нас. Ми читаємо і бачимо, що дуже багато повторюється з того, що було тоді, і повторюється зараз. Але все одно тоді ми були в ще набагато гіршому положенні, тому що не було державності, і ми бігали по цих західних партнерах так само, і у них просили, щоб вони нам допомогли, і нас визнали, і щось нам, значить, якось нам допомогли захиститися, а вони не допомагали. І зараз, у порівнянні з тим, є все ж таки великий прогрес, можна почитати, як було важко нашим предкам і, значить, сказати, ну, зробити висновок, що у нас ще не все так погано, як було тоді. Я дякую, що ти сьогодні до мене прийшов. Друзі, це був Денис Казанський. Дякую, що слухали, дивилися і довіряли. Поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, що думаєте. І не забудьте підписатися на той ресурс, на якому ви зараз дивитесь це відео, ну і на YouTube Дениса Казанського. До зустрічі, друзі!